Рівняй! Струнка! Рівняння на середину! Якісне обмундирування, сучасна зброя – всі як один – міцні та стрункі. Так виглядають бійці нового спецзагону Нацполіції «Корт», сформованого днями на Донеччині. На плацу учасників штурмового підрозділу вітає сам генерал В'ячеслав Аброськін. Мені хотілося, щоб в ближайші дні, в ближайші місяці ви стали найкращим спецпідрозділом «Корт» в Україні. Корпус оперативно-раптової дії створений з числа кращих поліцейських. Всі вони пройшли курси спецпідготовки і мають на меті забезпечити захист від терористичної загрози. Також новий загін призначений для супроводу поліцейських спецоперацій і затримання озброєних злочинців. Ми приказом назначили спецподрозділення КОРТ бійців, які пройшли відповідну підготовку, пройшли відповідне навчання в Києві, в спеціальній школі, отримали відповідний сертифікат. И сегодня мы на должности спецподразделения назначили тех бойцов, которые достойны. Можно сказать, с сегодняшнего дня в прямом смысле в Донецкой области начинает свое существование спецподразделение КОРТ. Як зазначив головний поліцейський Донеччини, загін «Корт» забезпечений якнайкращими технічними засобами. У розпорядженні бійців є сучасний український бронеавтомобіль «Варта», який витримує вибух 6 кілограмів тротилу. Натомість відкритим залишається кадрове питання. Наразі підрозділ укомплектований приблизно на 50%. Можна сказати, що повністю вирішена проблема, касаюча автотранспорту, технічного забезпечення спецпідрозділення, оружия, боєприпасів. Но вот есть одна из проблем, это прежде всего кадры. Я думаю, в течение некоторого времени, 2-3 месяцев, мы постараемся полностью укомплектовать данное подразделение. Решта поліцейських, які проходили атестацію, в залежності від її результатів, буде понижено в посаді, підвищено або звільнено з органів внутрішніх справ.